В останні дні до акції «До світлого дня світлі вчинки» долучилися і сумські освітяни. Перерахували близько 1000 гривень на благодійний рахунок допомоги хворим дітям із діагнозом рак. Я думаю, що ми запропонували працівникам по можливості долучитися до неї. І, звичайно, оскільки наша діяльність, вона пов'язана насамперед з підростаючим поколінням, то, безумовно, ми не є байдужими до дитячого болю.